Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні мова піде про дійсно найдешевше опалення в Україні, та не тільки, я думаю, в Україні, а в усьому світі, яке тільки можна собі уявити. Це дешевше дров, і ніякого немає возні, отієї, що з дровами, дешевше, тим більше газу і світла, і що там ще тільки можна уявити, яке опалення, це дійсно найдешевше опалення. І це і весь секрет в тому, як працює цей тепловий насос. Я зараз не буду пояснювати, ну в двох словах скажу, що він просто бере тепло з навколишнього середовища: землі, води, скважиної води, як у мене, просто дві скважини з однієї беру, другу зливаю. О, і все, більше йому нічого не треба. Він бере тепло з навколишнього середовища, тому він споживає електроенергію тільки на перекачку цього тепла. Ну, тепловий насос, названня, да, саме. Тепловий насос, що він качає? Тепло качає. Насос, який качає тепло, і все. О. Якщо хочете подробніше, то заходьте в плейлист, там все є. Як зробити тепловий насос, там все. І багато вже моїх глядачів, я знаю, що вже багато людей, моїх глядачів, зробили ці теплові насоси і дуже задоволені цією штукенцією. Вважаю, що цей вид опалення дуже недооцінений в Україні і дуже мало поширений чомусь. Не знаю, чому так відбувається, але таке є. Це просто якесь диво для людей, диво для тих, що я знаю, от в своєму селі, кому розповідаю про це. Вони не то, що не знають, не розуміють, як воно, вони не знають, що це таке навіть. Багато хто думає, що це просто циркуляційний насос в системі опалення, а це тепловий насос. От таке диво для мене. І я вважаю це дуже несправедливо, що от такий гарний вид опалення, я вважаю, навіть найкращий. От так от мало поширений в Україні, де дуже дорогі енергоресурси, які будуть ще дорожати. Тим більше, що їх ще й мало на цю зиму. О. І цим ви зробите, якщо ви собі зробите, чи встановите, чи купите той тепловий насос, ви зробите собі краще. От. Бо будете економити свої кошти, навіщо платити дійсно такі величезні кошти, якщо можна платити там 10-20 разів менше і мати той самий результат. І потратити ці висвобождені кошти на щось краще, харчі там, ще на щось, тим більше зараз, коли їх всім не вистачає. Навіщо таке робити? По-друге, ви ще й зробите гарно країні, бо ви зекономите газ, той самий електроенергію, вугілля зекономите, о, і цього ресурсу буде набагато більше. О, тобто одні плюси, кругом одні плюси. Я ж кажу, не розумію, чого воно не поширюється і не поширене. Дуже слабо це поширене опалення. Ну, все, що я хотів сказати, мабуть, заходьте в плейлист в опису під відео, і зараз такі будуть квадратики. Дивіться, робіть, там все ретельно я розказую, там куча відео, все розжовую, дуже. Там я вважаю, що вже там, мабуть, і дитина може скласти той тепловий насос. Там взагалі нічого сложного немає, є коментарі, там є підказки, є куча відео. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, я підскажу, але спочатку передивіться відео. Все, на сьогодні, мабуть, хватить. До побачення, до слідуючих відео.